У цьому відео обговоримо повністю всі наслідки внаслідок зміни мінімальної заробітної плати. Зазвичай вона міняється один або два рази на рік, і от зараз, з 1 жовтня, вона знову виросте, тому в цьому відео надам повністю перелік всього, що зміниться внаслідок зміни мінімальної заробітної плати. Додивляйтесь до кінця, щоб бути в курсі змін. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Розмір мінімальної заробітної плати встановлюється в законі про державний бюджет, і цей закон зазвичай приймають в кінці кожного року. Наприклад, зараз приймають бюджет на 2023 рік. В 2021 році, точніше в кінці року, прийняли на цілий 2022 рік державний бюджет, і ріст мінімальної заробітної плати з 1 жовтня він був прогнозований. Ріст відбувається насправді не дуже суттєвий. Була мінімалка 6500, стає мінімалка 6700, ріст всього на 200 гривень, але тим не менше, на досить велику кількість показників це впливає, і зараз детально розповім, на що саме. Очевидно, що в першу чергу, як би це банально не звучало, ріст мінімалки впливає на розмір мінімальної заробітної плати, яку виплачують працівникам для тих, хто дійсно оформлений на мінімалку. А внаслідок росту мінімальної заробітної плати і виплати зарплати ростуть податки з цієї зарплати. Тобто логіка проста: більше отримують офіційно працівники, більше платите офіційно податку. Тому вже з 1 жовтня за найманого працівника потрібно платити буде 2780 гривень і 50 копійок, оскільки мінімалка буде 6700, і з неї вираховується 41,5% податку. А ще до 1 жовтня з 6500 треба було платити 2697 гривень 50 копійок, тобто різниця не дуже велика, на 83 гривні буде ріст. Також справедливо відмітити, що досить часто ті підприємці, які оформляють працівників прямо на голу мінімалку, досить часто отримують дзвінки від податківців, і податківці їх попереджають, що ми слідкуємо за вами досить пильно, в разі чого будемо виходити на перевірку, тому ставте мінімалку трішки більше, ніж мінімалка, хоча б докиньте пару сотень гривень, наприклад, з 1 жовтня можна поставити вже 7 тисяч гривень, і це буде хоча б не гола мінімалка. Також пропорційно з розміром мінімальної заробітної плати ростуть розміри лікарняних, декретних і оплати відрядження. Наступний не зовсім очевидний нюанс розміру мінімальної заробітної плати – це ріст податку на нерухоме майно. Податок на нерухоме майно встановлюється місцевими органами влади, і він зазвичай становить 1-1,5% від мінімальної заробітної плати за кожен квадратний метр. Тому очевидно, що зросла мінімалка, 1-1,5% від мінімалки пропорційно збільшився, і збільшився податок на нерухомість. Позитивним у збільшенні мінімальної заробітної плати є те, що ліміти обороти ФОПів на спрощеній системі оподаткування прив'язані до мінімалки, але, на жаль, вони прив'язані до мінімалки станом на початку року. Тому, оскільки зараз мінімалка росте в кінці року, поки що ліміт оборотів на цей рік не зміниться, він вже зміниться з 1 січня, але, тим не менше, він все одно частково виросте, хоч і не суттєво. Ліміти ФОПа на першій групі – 167 мінімальних заробітних плат, ліміти ФОПа на другій групі – 834 мінімальні заробітні плати, а на третій групі ФОП має ліміт 1167 мінімальних заробітних плат. Звертаю увагу, що це йде мова про 3% і про 5%. Для 2% цей ліміт не застосовується. На жаль, як би це не було солодко, але розмір мінімалки і росте на збільшення штрафів. Зокрема, найбільш болючішими штрафами є штрафи за порушення трудового законодавства. Наприклад, збільшуються штрафи за неофіційно оформлених працівників. Якщо у вас їх виявлять, то штраф 30 мінімальних заробітних плат, тобто стане 201 тисяча гривень за одного працівника. Хоча зараз штраф теж немалий, дорівнює 195 тисяч гривень. Наприклад, штраф за затримку заробітної плати теж виросте, буде 20100 гривень, а був 19500. Також, на жаль, виростуть і податки у ФОПів, оскільки вони теж прив'язані до мінімальної заробітної плати. Наприклад, єдиний податок ще не виросте, оскільки він встановлюється на початок року. Але вже з 1 січня наступного року він буде рахуватися з мінімалки 6700. Зазвичай єдиний податок на другій групі 20% від мінімальної заробітної плати, деякі місцеві ради встановлюють 15% або 10% по деяких видах діяльності, тому слідкуйте за своїми місцевими рішеннями, але все одно розмір єдиного податку виросте. Також збільшиться і туристичний збір, який теж залежить від розміру мінімальної заробітної плати. Зараз він за внутрішнього туриста становить 0,5%, за туриста з-за кордону він становить 5% від розміру мінімалки. Також, до речі, зміняться опції податку на розкіш, зокрема податку на автомобілі. Справа в тому, що автомобілі, які дорожчі 370 мінімальних заробітних плат, це досить немаленька сума, але тим не менше, обкладаються податком на розкіш. Ну, також важливо, щоб ці автомобілі
автомобілі були не старше 5 років. Відповідно, зросла мінімалка і дорожчі автомобілі почнуть обкладатися податком на розкіш, дешевші автомобілі перестануть обкладатися податком на розкіш, але зверніть увагу, автомобілі, вони ж зазвичай вартують грошей в доларах, а долар суттєво виріс. Тому, незважаючи на номінальний ріст мінімалки, все одно, по факту, дешевші автомобілі зможуть підпасти під податок на розкіш, оскільки мінімалка не пропорційно до курсу долара виросла, а виросла зовсім чуть-чуть. Тому майте це теж на увазі. Ну, також гріх не згадати про ЄСВ. ЄСВ в нас обраховується не так, як інші податки з першого числа календарного року беруться мінімалка, а мінімалка береться на кожен місяць сплати. Відповідно, ФОП сам за себе платив 1430 гривень ЄСВ, а тепер вже буде змушений платити 1474 гривні. Ріст насправді не суттєвий, та і ще й до того є законодавча пільга, яка дає можливість не платити ЄСВ за самого себе під час воєнного стану і 12 календарних місяців після закінчення воєнного стану. До речі, мінімалка впливає не тільки на мінімальний ЄСВ, але й на максимальний ЄСВ. Справа в тому, що з максимального доходу, який стягується ЄСВ, це є 15 мінімальних заробітних плат. Якщо у вас дохід більше, ніж 15 мінімальних заробітних плат, то ви все одно будете платити ЄСВ тільки з 15 мінімалок і не більше. Відповідно, виросла мінімалка, виросла сума максимального ЄСВ, яке ви будете платити, якщо у вас великий дохід. Ну і звичайно, що обов'язково мусимо задіти цікаві факти стосовно мінімалки і показників, на які вона впливає. Стаття 114 Податкового кодексу встановлює найулюбленішу вашу норму, зокрема, компенсацію від податківців за їхню неправомірну дію. І там встановлено, що платник податків може претендувати максимум на компенсацію в розмірі одної мінімальної заробітної плати. Тому можна було претендувати на компенсацію 6500, стара мінімалка, а тепер з 1 жовтня на 6700. Також раніше для фермерів, які продавали свою сільськогосподарську продукцію з земельної ділянки до 2 гектарів, можна було не оподатковувати свої доходи. Але норми трішки змінилися, і тепер фермери можуть не оподатковувати доходи тільки в тому випадку, якщо їхній дохід становить не більше, ніж 12 мінімалок. Виросли мінімалки, більший дохід можна не оподатковувати. Також цікавий факт про подарунки, тепер їх можна дарити дорожче. Оскільки подарунки, які вартують менше, ніж 25% від мінімальної заробітної плати, не оподатковуються. Виросла мінімалка, 25% від мінімалки стало більше грошей, відповідно, з дорожчих подарунків можна не платити податки, хоча, знову ж таки, ріст майже не суттєвий. Тим не менше, не переключайтесь, зразу нажимайте на екран і переходьте на моє наступне відео, в якому я розповів, як податківці розкривають великий бізнес, який ділиться на групи ФОПів. Ця практика для вас може бути пізнавальною, тому ознайомтесь.